На Волині в останню путь провели загиблого на війні героя. Так, 23 серпня в Устилуській громаді Володимирського району попрощалися із 44-річним героєм Ігорем Яцюком. Як повідомили у громаді, військовослужбовець помер 21 серпня у госпіталі. 24 грудня герой мав би відзначити 45-річчя. Чин погребіння відбувся на кладовищі міста. Тилуг редакція телеканалу Конкурент Тіві висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя.